Нам дуже хотілося, щоб у нас вже була якась квартира, якийсь такий куточок, де можна було б нормально жити спокійним життям. Олена Коновалова виїхала з родиною з Лисичанська після 2 тижнів життя в підвалі. Пригадує, з орендою житла вперше зіткнулася в Олександрії Кіровоградської області. Квартиру шукала через інтернет. Коли зателефонували, чоловік взяв слухавку, він назвався військовослужбовцем. Він дуже попросив, щоб ми надіслали йому аванс 50%. За словами Олени Коновалової, після передоплати чоловік захотів отримати повну суму на банківську картку. Тоді ми вже зрозуміли, що ми маємо справу з шахраєм. Його попросили, щоб він знову нам перекинув на картку ту суму, яку ми йому скинули. Ну, звісно, він цього не зробив. І потім, коли ми йому телефонували, він слухавку просто не брав. До поліції, розповіла Олена Коновалова, вирішила не звертатися, а про цю ситуацію забути. Хмельницька ж адвокатка Аля Возняк, яка із шахраями, пригадує, зіткнулася 2 роки тому під час замовлення дитячої гірки в інтернеті, це так не залишила. Звернулася до поліцейських з кіберполіції, вони перевірили, куди я заплатила. Банк виявився російським десь, і вони розвели руками, сказали, ну, рахуйте, що ви так от відкупилися. Сама розповіла адвокатка, неодноразово консультувала людей, які зіткнулися з шахраями. Чоловік прийшов, йому телефонувала на телефон, сказали, що хочуть підвищити ліміт на карточці, попросили підійти до банкомата. Зрештою-врешт, коли він зробив декілька маніпуляцій, він зрозумів, що він сам же ж передав шахраям біля 50 тисяч гривень. Схеми з банківськими картками – найрозповсюдженіший вид шахрайства, каже начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. Загалом, додає, шахрайство належить до самих популярних видів злочинів сучасності. Порівняно з минулим роком, розповіла Інна Глега, їх кількість не збільшилася та аферисти вдаються до нових схем. Станом на сьогоднішній день ми маємо 275 шахрайств, відомості про які внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. За аналогічний період минулого року ми мали 272 шахрайства, внесених до єдиного реєстру. Зараз не перебувають усі на розслідуванні у наших слідчих. У випадку з шахраями не слід зволікати. Треба одразу звертатися до правоохоронців, каже Інна Глега. Потрібно максимально зберегти інформацію, яка дозволить слідчим вийти на слід зловмисника – це ті банківські рахунки, куди ви перераховували кошти, якісь чеки, які допоможуть довести його провину. І, звичайно, в жодному випадку не відкладати звернення до поліції. Покарання за шахрайство передбачає штраф або ж позбавлення волі, каже Інна Глега. Відповідальність за шахрайські дії передбачена статтею 190 Кримінального кодексу України. Там є декілька альтернативних видів відповідальності. Найлегший – це штраф, починаючи від 2000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Найважча відповідальність передбачена за шахрайство в особливо великих розмірах та вчинених групою осіб. І ця відповідальність може становити до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.